Називається гучно. Ешкере, кинь. Ескері! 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 Так от, дивіться, якби в нас від України їх був вибір. Бісько Владислав, Ромофакти або Едвард з треком «Дівчина з Макдональдса, так мені сподобалась». За кого ви би голосували? Я б, напевно, за «Дівчину з Макдональдса». До речі, я деколи слухаю трек оцей. «Танцюю гопака, оп-оп-опака, танцюю гопака». Це незаслужено захейчений трек. Він реально піздатий, жорстка мета-іронія. Я не знаю, чого його так захейтили. Самий прикол, що його захейтили якраз норміси, які перед тим, за рік до того, такі ж самі треки форсили. От, показую два пальці. Так що, трек Васильєва? Да, трек Васильєв. Всім привіт, всім привіт. Роби довгі дреди. Мені треба, блін, бока постригти. Тут вже в мене капець, капець. Козаче, чим ти снідав? Я снідав Макдональдсом. Макдональдсом. Клоні, порадь якесь взуття. Ну диви, нас зараз... Нас зараз що в моді? Зараз в мода, зараз всі ганяють Томмі Хілфігер, Палас, Супрімси, 95-ті, або ТМ Плюси, будеш ваще на моді. Або Бориса Уконі, під штанішки з подворотами, якраз зайде нормально. Під стонік штанішки, будеш жорсткий кежуал. Ліл Пінк, здорово! Пацани, купляйте собі Тейч Фліс, будете як Ліл Пінк. Здорово, Сімікс. Коли тур? Не знаю. В мене ж був тільки тур. Так, здорово, здорово, рожеву бороду. Блін, її прийдеться довго відрощувати. Я не хочу як ходити. Як уйобок з бородою. Здорово, Сергій Дідков. Хто тут у нас ще є на трансляції? Вагонкіт, здорово, Лізер, здорово. Так, Чернівці коли? Не знаю. Я, до речі, в Чернівцях ще не був. Було би сильно туди побувати, поїздити. Топ-1 репер Варшави. Пацани, я не з Варшави, я білгородський репер. Я ТРО Білгород. Так, я хочу TikTok-трансляцію замутити, напевно. Хенсон, здорово. Але не знаю, коротше, чи щас. Ну, напевно, щас, да. Бро, пам'ятаєш, ти мені татушку Франнику намалював? Да, пам'ятаю. Ти її набив відтоді? Чи ні? Коломея, го. Коломея. В Коломею приїду. У Львів приїду. Блін, Запоріжжя я, вроді, не був теж. Розкажіть чогось. Коли в Хмель? Сінятин, Яремче. Коротше, ще зараз чекаю вас в Тіктоку. Будемо в Тіктоку робити вогник-вогник, жарко-жарко. Я взагалі там давно не робив трансляцію. Покажи пеніс. Що ви там не виділи? Так. Блін, я такий сонний останні дні, я не знаю. Я тупо хочу спати, мене отак вирубає. Вчора весь день тупо спав і все. Просто спав, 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 спав. Де Телігрейв? Телігрейв, коротше, вкрав 10 тисяч гривень. І через Тису переплив в Молдову.
і все, і пропало. Альона, Альона, це реп? Ні, Альона, Альона, це хайперпоп. Як можна не відрізняти реп від хайперпопу? Віце, Альона, Альона, це хайперпоп. Джері Хейл, це глічкор. Сковка, це джерк, жорсткий джерк. Короче, пацани, з ким ви хочете фіток? Отако, ну чесно, на розкидку. Як думаєте, мене закенселять за треки про гуманітарку? Дай 100 гривень на буса, заїбав. Зараз є така акція, виходиш на вулицю, тебе в бусик забирають безплатно. Можеш попробувати. Поїздка незабуваюча. З ким фіт хочете? Позитив. Ну, з позитивом буде м'ясо. І з шаманом. О, тройний фіт. Клонекс, позитив, шаман. І Потап. І Найн Майс. Клонекс, позитив, шаман, Потап і Найн Майс. Бро, як ти думаєш, треба робити новий звук в Україні, а не буду на одному їтовському. Я займаюся музикою і думаю, треба робити новий звук. Я зараз роблю. Да, чувак, я одне можу сказати. Любий звук, він, типу, ну, нормальний. Просто головне робити його якісно. Ти, мені здається, в Україні, ти навіть якщо зробиш якісний дріл, то його будуть слухати. Просто питання якості. Типу, у нас, ну, не знаю, треба якісний просто музло робити. От у нас, бачиш, на відборі від Євробачення, там ще люди зі звуком, блядь, 2005-го. І всім похуй. Кому головна якість? Ну, от, наприклад, в Польщі, там ще там чуваки досі слухають, типу, ну, поляки, вони слухають дріл, Детройт, ще. І, типу, нормально їм похуй. Тому головна якість. Бро, теги викрав. Вкрав чи як? Які теги? Фіт Ліл Морті. Ліл Морті. Не знаю, Ліл Морті сказав, йому не йде на цей, на український поки що. Ось. Ну, а я не хочу мішати Укр плюс Рус. Типа, я якщо кличу наших пацанів на фіти, в кого в основному треки російською, то я їх кличу, щоб вони саме українською залітали і якось себе по-новому, типу, відкривали для української сцени і так далі. Щоб вони якийсь, типу, кирпичик туди вкладали. Ось. Ну, а замішувати, типу, Укр плюс Рус мені не дуже цікаво. Фіт з Віркою Сердючкою. То я сумніваюся, що їй буде цікаво. Ліл Памп. Ну, з Ліл Пампом м'ясо буде, з Телігреєвим. Мацевком. Будуть треки на польській. Думаю, буде. Коли фіт з Famous Dexon? Чуваки, давайте ще якісь питання. Як тобі трек Карті 24? Хуйня, мені ще Карті не заходить, я не слухаю Карті. Ну, серйозно, я, блядь, не фанат Карті. Типа, я так слухав, навіть колись раніше, там, пару треків, ну, для мене Карті ще, блядь, не моє. Я не викупаю Карті. У нього, блядь, всі треки, там немає ніякої мелодійного малюнку, там просто чисто в нього... Ну, блядь, я, типа, не знаю, коротше, це, типа, я вже свій час це заслухав, блядь, в 2020-му, і то я Карсона слухав, там, Destroy Lonely, Їта, ще давним-давно, типа. Ще я думав, що Канкан найжорстче стрільне в такому звучку, о. Я краще, блядь, Бетбані послухаю.
Кстати, я люблю Bad Bunny. Ой, що, блін, Сенкор? Блін, я робив Сенкор, але зараз мені здається, що вже Сенкор старий звучок. Хоча в той же момент теж, блін, в Україні ніхто Сенкор навіть не робив. Ну, я не знаю. Ну, мій, типа, трек Лягумінка, це, типа, около Сенкор. Ну, але теж, це не прям Сенкор, це, типа, як хайпер-поп, Сенкор, якийсь непонятний. Щось між. Коротше, якби Телі вернув ту десятку і ще зверху задонатив так само, то всі б назад його респектили. Не знаю, я ще хуй знаю, на що він ту десятку спіздив. То, що я його знаю, типу, ну, в нього вроді ніколи не було проблем з кешем. Не знаю, мені здається, він просто щось, блядь, по угару чи що. Гофіт з Кирилом Бледним, але на польській мові. Чи на? Не кури, бо піська не виросте. Та в мене друзі забули сіги. Я докурую. Як тобі Summers? Прикольно, я всій час слухав. До речі, цікавий факт, що... Ну, якщо брати такий звучок, Summers і так далі, Plug&B. От трек «Мам, купи», англійська версія. Там був парт ще Кеждамі, типа. Він для Фрозі писав. От. Але відтоді щось цей. Ну там довго було рішати це все, як ми то дропнемо по документам, блядь. З ними то все домовлятися, і я вирішив, блядь, двійний дропнем і все. Хто курить цигарки? Це ж крінж. Та хуй знає, я курив раніше ельбари трохи і... Давай. У мене від них почався такий, блядь, ком в горлі, що хуй знає. Я поняв, що краще ті ельбари вообще не... Не юзати ельбари краще. Ну мене ельбари просто заїбали. Як почав займатися музикою? Я роблю музику з кінця 2015 року. До того я співав в церковному хорі, в церкві. Це не піздєш. Я до того ходив в церковний хор, співав церковні пісні. Вот. Співав там «Бог народився, амінь, амінь». Во. Коротше... Ще співав в звичайному хорі, типу, там як виступи в нас були хорові. Там «Туна, нобіс, нобіс пацем, туна, нобіс пацем». Ще на гітару трохи ходив. Ну, от. Коротше, чуть музикалку відходив, потім почав сам хуярити. Вот. Ну, я хуярив біти плотно. Десь з 16-го. Починав з Вічхауса і з Арабіан трепу. От, замішував вічуху всяку, арабський треп і таку подібну хуйню. Якусь габу, блядь, хуярив. Коротше, мрачний 2016-й. Потім вже таки почав біти. Трепові робити. Ну і... Потім свій реп почав з 21-го прям плотно робити. Зроби мьюінг для едіту. А як мені його зробити? Типу так?
це мюінг, чи я вже діти не викупаю приколів. Ну я сіги так курю, пацани, типу, я от покурю чуть-чуть, потім ще не курю. У мене нема такого, що я там кожен день курю. Типа, деколи захочеться, я можу покурити. А так, нема такого в мене бажання, що на постоянці. Яке враження від Євробачення? Та ніяке. Покажи свою першу пісню. Одна з моїх перших пісень — це «Я її бачу на заводі». Я от думаю, може по приколу її на майданчики повернути. Пишіть плюси, хто слухав цей мою пісню «Я її бачу на заводі» в свій час. Тур літом, надіюсь, що там. Чому на Євробачення не їхав? Я ж відповідав на це питання, типу, ну, я не хочу, типу, позоритись і уніжатись перед кимось. Типу, щоб мене там хтось оцінював, якісь судді. Тому що, ну, я не слухаю такий формат, я не слухаю таку музику. Типу, наперед ясно, що мене норміси не викуплять і скажуть, що цей, що там клоник за шквар і так далі. Я не хочу навіть, типу, знаєте, в це інфополе, типу, потрапляти. Мені навіть оцей сам формат, блядь, як вони виступають, він мені взагалі не цікавий. Я б якби виступав, я би там нахуй, не знаю, блядь, голих тьолок на хрести повішав, блядь, і свинячих голів, блядь, нахуярив на списи, і, блядь, отак би їбашив. Я українець, додайте на зіду. Я би, блядь, туди захуярив, нахуй, дезметала, блядь, грайндкору. Я не знаю. Я, блядь, для мене Євробачення — це такий формат, на який треба йти, щоб його, блядь, обіссати. Просто, типу, якось замутити перевикуп, і все. Там, блядь, там завжди виграє або той, хто на хайпі, блядь, як було в випадку з Україною 22-му і 14-му, коли Україна перемагала, це просто був хайп, що от в 14-му в нас віджали Крим, ми виграли на татарському треку, типа, ну, що тематика, типа, о, в нас окупували Крим, от все, треба підтримувати. А потім ми виграли, бо на нас атакнули. А всі інші там завжди виграє якийсь фік, просто який там на тематиці хайповій, типа. Не знаю, типу, була, блядь, той. Коли було, типу, цей, Джамала в 15-му. Ну, в 15-му це все одно плюс-мінус один той самий період, коли ті всі події відбувались. Маркомун, дарова. Коротше, не знаю. Клоні, чекаєш розбір від РЗТ на новий медіві? Я чекаю кожен день. Дуже чекаю. До речі, ти ж мав бути на третю Star Galaxy Lover. Чому в тазі не залетів? Бо я робив Medieval Ultimate Victim, в мене було мало часу багато треків робити. І мене демка Tokyo Hotel більше прокачала, я сказав, давай на цей влечу. О. Чому голос міняєш? В плані, в треках, типу? В треках міняю трек, вокал, бо, типу, мені скучно, коли один флоу постійно. Коли трек з Фіджі Макінтошем, той, що ти палив? Я думаю, треба його дозвести і скоро десь дропну. Не знаю, я поки що... Такс. Що у вас тут? Як ти... Чуваки, давайте без питань таких всяких тупих. Як ти додумався закинути 20 стилів на Альбік? Та я не знаю, в нас люди і то не дуже викупили. Ні, в тебе голос у інсті пітчиться то вниз, то вверх. Зараз в мене голос міняється, чи в мене, не знаю. Я, вроді, говорю одним і тим самим тембром. Чи, типу, ви маєте на увазі, що в мене в різних періодах сторісів там і так далі, різний голос. Не знаю, як це. Може, якось міняється. Який в тебе колір волосся? У мене червоний був, він чуть підвимився. Я за основу брав рожевий, а потім поверх їбачив червоним. Щоб, коротше,
Ну, бо фарба, яка червона, вона має оранжевий підтон. І коли червона вимивається, вона в оранжевий вимивається. А я оранжевий колір вообще, блядь, не люблю. Я би з оранжевими дредами, блядь, в житті не ходив. Тому я хуярив спочатку рожевий, а поверх червоний. І тепер, коли червоний вимивається, вона таке, типу, виходить, ну, таке, типу, трошки рожево-червоне, коротше. Во. Ну, я те буду підфарбувати назад в червоний. Короче. Когда возьмешься за голову и прекратишь страдать херней? Возьми себя в руки и не теряй запал. Мужик, я не знаю, типа, что для вас возьмешься за голову. И что для вас то, что я хуярю зараз треки, типа, чуть ли не каждый день, и то, что я викладаю активно тіктоки в два аккаунти, і український, і окремо англомовний, пишу треки на різних мовах. Якщо для вас це не взятись за голову, тоді я не знаю, що для вас взятись за голову. Так. Не знаю, я за гроші не фітую, типу. Якщо б мені заплатили, там прям, блядь, не знаю. Як, блядь, за тур, то тоді би фітанув. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора. Готрек на німецький. Бля, я німецьку ще не знаю. Хоча у нас в школі німецьку викладали. Ich bin Kurkweit. Я не знаю, блядь. Здорово, Райчу. Так, чекайте, я не все встигаю читати. Здорово, Ван Біос, легенда. В Варшаві плануєш концерт робити? Було би класно. Я не знаю, скільки там зараз прийшло би людей. Суто на мій конс. Але я би хотів. А скільки стоїть твій концерт? Не знаю. Хто хоче, щоб мені організувати концерт, пишіть на пошту, яка... Найобувала ліка дата на бабки? Ні, я ні. Я насправді погано відношусь до скаму. Я ніколи про скам не читав і так далі. Ну, іменно, що я когось скамлю, типу. Не знаю, я просто вірю в те, що, типу, карма існує і так далі. І те, що... Що треба, щоб фітанути з тобою без грошей? Треба робити класне музло. Я ж фітую регулярно з типами, в яких ще по 200 слухачів, але мені просто їхнє музло вкатує. Я і до себе підтягував таких багатьох на альбом навіть. От, до прикладу, Earl Baby, коли я фіт з нею робив, то там взагалі було слухачів в неї дуже мало. Так само Ноллі, ми вже давно на коннекті. Ось. В неї зараз десь там 300 чи 400 слухачів, ну дуже мало. Але мені дуже подобається звук, і от скоро. Якщо хочете трек з нолі пошвидше, то спамте їй. Я чекаю обкладинку від неї, і в принципі я би дропав. Не знаю, скамити я реально не хочу. Я буду чесно заробляти гроші. Я вже десь... Не знаю. Ну, я все життя своє заробляю чисто тільки з музики. Більше я нічим не займаюсь. Музика моя єдина професія. І, типа, не знаю. Мені все, що треба для щастя, то, типа, студія... Який, ну, хоч мінімально, мікрофон, типу, ноут з моїми всіма плагінами, моїми всіма. Для мене щастя — це просто творити музло. Що за заяць на шиї? У мене на шиї набитий заяць, і тут пише
крінж. Типа я собі набив, що от я крінжовий зайчик. Тут в мене пише, я вас всіх люблю. Тут в мене хіртограма. Це типа як вона означає символ, по суті, той самий, що інь-янь. Типу, як серце всередині, типа, пінтухи, але замість пінтухи, ну, серце. Тобто це символізує добро, точніше, боротьбу добра зі злом, типу. От. То, що в нас в кожному є і темна сторона душі, і світла. Типу, не знаю, мені сам символ подобається теж. Тут мене набита моя стара ава, яка в мене довго була в інсті. Я тупо думаю, блін, хочу в інсті аву поміняти. Але мені так подобається картинка, і я її собі на лоб вхуярив. Типу, там сердечко з зайчиком. От. Єлісей Малорос. Так, Єлісей Малорос. Ні, Єлісей дуже класний як людина. Ось. У нього хороші смаки, реально. Типу, музикальні. Він шарить реально західних артистів, дуже багатьох, яких, типу, я, типу, ну, теж шарю, просто яких, типу, широкі маси не шарять. І, типу, нам є про що поговорити в плані західного репу і так далі. Він шарить за свіжий звук. Але іменно наше бачення культури української, воно розходиться, типу. Я за сепарацію від пострадянського культурного сегменту. О. Він за, типу, співпрацю і так далі. Не знаю, просто ви ж маєте розуміти, що 600 років тому вся Україна говорила українською, в нас були свої пісні. І то все репресіями заборонялося, то все репресіями угніталося, то все репресіями знищувалося. І людей просто зросійшували, розселяли. Сюди заселяли російських, а переселяли українців в глибинку Росії. Змішували народ, щоб, ну, щоб ідентичність ми втратили. А в 60-х після Другої світової взагалі були шестидесятники, коли всіх українців, типу, всю інтелігенцію, яка якось культурно розвивала українську мову, її розстрілювали, типу. Тому це дуже болюче питання, типу, і, ну, ми пройшли дуже великий шлях приниження, типу, української мови, її, не знаю, як українською буде, типу, угнітєння, блін, угнітєння, ну, приниження, типу, да? Коротше, репресії були дуже сильні української мови, і я, типу, я хочу тому українську мову розвивати. Нахуя дропай. Поки вважаю, да, мені теж нахуя дуже подобається як трек, я хочу його пошвидше дропнути, тому просто чекаємо обкладинку, коли Ноллі намалює. Його ж повісили совки. Кого? Кого? Я не поняв. Ну, я за шестидесятників говорив, що їх от... розстрілювали. Це все дуже так... Єлісей більш проукраїнський, ніж поточні можновладці. Ну, Єлісей взагалі, він і за політику шарить і так далі. Ми з ним насправді досить багато спілкуємось. Клоні, думав колабити Скуру 8485. Я їх слухав до ним давно, ще в 21-му. Я на них всіх давно підписаний. Ось. Мені здається, я писав їм, але вони щось не цей. Не, мені не відповіли. Тому що я взагалі, ну, в англомовному, якби, просторі невідомий. Вони заходять на мою інсту і думають, типу, блядь, що це вообще за тип? Хто це, типу, який смисл з ним щось воркати і так далі. І тому я по чуть-чуть починаю на англійській мові робити, щоб якось співпрацювати з worldwide індустрією. Ось. Ну, і я, типу, буду замішувати і українську мову в творчості, і в... і, типу, англійську, і, може, навіть чуть-чуть польську попробую, не знаю. Та чіпи, ну що ви мені стільки тих, блядь, пишете питань про реперів, з якими я не факаюсь? Я з ними не факаюсь, тіпи, я не факаюсь з ними всіма.
Мені не цікаво з ними ні колебати, ніяк. Вони мені всі пропонували фіти, я відмовляв, відписувався від них. Не буде з ними всіма. Очко бриєш? Ні, я очко не брию, в мене очко волохат. От. Трек дохуя не буде, він слабкий. Мені не подобається. Що добре, друзі, коротше, давайте переходимо в TikTok-трансляцію. Я зараз запускаю TikTok-трансляцію, тому вас всіх, до 200 чоловік, чекаю в TikTok-трансляції. Давайте переходимо в TikTok, давайте переходимо в TikTok. Метал слухаю, я слухаю Тол, дуже люблю Тол. Тол – одна з найкращих українських груп. Давайте, всіх чекаю в TikTok-у.